Спонсор показу торгова марка Галичина Вітаю вас! Нинішню нашу розмову про мову розпочнемо із розділових знаків. На тлі серйозних змін у новому українському правописі розділові знаки часто залишаються без уваги. Проте, неправильне їх використання може зіпсувати загальне враження, особливо у офіційному спілкуванні. Особливі зміни в новому правописі стосуються лапок лапки це розділовий знак, що використовується для вирізнення цитат, прямої мови, заголовків, а також слів, вжитих у непрямому, часто іронічному значенні. Російсько-український академічний словник 1924 33 років. Дає іще одну назву лапкам знаки наведення. Погодьтеся красиво. Наразі в українській мові як в приватному спілкуванні, так і в засобах масової інформації, не існує єдиного варіанту написання лапок. Хоча традиційно в українській мові вживалося два типи: кутові лапки або лапки-ялинки, а також звичайні лапки або німецькі. Тому саме їх слід розглядати як традиційні. Український правопис від 2019 року дозволяє обидва варіанти лапок. У випадку цитати, всередині іншої цитати, рекомендовано розпочинати із лапок ялинок, а внутрішню цитату виділяти німецькими звичайними лапками. Проте випадків вживання лапок суттєво поменшує. Зокрема Написання складених назв інформаційних агентств, окрім родового слова, буде з великої літери і без лапок. Наприклад, правильне написання «Агентство Українські Національні Новини без лапок. З лапками буде неправильно. Назви продуктових товарів та напоїв, які стали загальними назвами і популярні у спілкуванні, пишемо з малої літери і без лапок. Наприклад, улюблена всіма Кока-Кола або лікарська ковбаса. І раз ми вже заговорили про їжу, то пригадаємо кілька цікавих синонімів до цього слова: Потрава, їство, їдло, пожива, трапеза, наїдки. Того, хто любить добре поїсти, часто називають лихий на їжу. Якщо страва вам сподобалась, то її можна назвати не лише смачною, а й доброю, смаковитою. Апетитною ласою! Щось найкраще, принадне, вигідне і спокусливе часто називають ласим шматочком. А людину, що полюбляє поїсти смачного, можна називати ласолюбною. В українській мові є чимало цікавих фразеологізмів, які ми все ж надто рідко використовуємо. Тому завершу нашу передачу якраз таким побажанням: зичу вам бути! Ситими і вкритими, що означає забезпеченим усім необхідним для хорошого життя. Поділіться із нами цікавими назвами українських традиційних страв і розкажіть, про що іще хотіли б дізнатися. З вами була Анна Данильчук. Побачимося! Спонсор показу торгова марка Галичина.